І на продовження теми народних промислів вінничанка Лілія Задоянчук створює 3D-картини зі скла, золота та кристалів Сваровські. Роботи розписує в унікальній техніці, яку придумала сама. Тонкощами створення тендітних шедеврів жінка поділилася з нашими журналістами. На мольберті замість звичного полотна – лист скла. Лілія Задоянчук створює нову картину. Розписувати скло жінка почала 6 років тому. І так захопилася процесом, що згодом придумала для цього власну об'ємну техніку. Зі склом мало хто працює. Це цікаво. Дуже цікаві ефекти. І робота з різних сторон може дивитися по-другому. Тобто це определена магія. Головний секрет у тому, що фарбу слід наносити, мов би, на виворіт, зі зворотнього боку картини. А тому художниця, беручись за роботу, має відразу уявляти її дзеркальне відображення. Завдяки заломленню світла робота наче мерехтить. Нужно учитывать, что есть свои объемы. То, что сейчас вот ближе ко мне, на самом деле вот там оно дальше. То есть нужно учитывать эти моменты, где тень, где свет. Нужно перестроить мозги, чтобы знать, что будет, когда картину повернуть с той стороны. А здесь нужно постоянно думать, правильно, неправильно, крутить работу. Наверное, не сложно, просто дольше в раза 4, чем обычную живопись делать. На створення однієї картини Лілія витрачає близько місяця. Працює переважно уночі. Спочатку створює ескіз, на основі якого ліпить форму майбутнього витвору мистецтва. Далі зліпок накриває склом та запікає у печі. Когда стекло прошло процесс обжига при высокой температуре, оно приобрело вот такой красивый рельеф, вот как вот здесь на барельефе. І тільки потім найважчий етап – це розмальовування та оздоблення картини кристалами Сваровські. Натхнення та теми жінка знаходить у довкіллі. Любить малювати екзотичних тварин та рослини. Наверное, наблюдаю. І коли наблюдаєш, стараєшся уловити якісь моменты, характер предмета, животного и передать его суть. Наразі у доробку художниці близько півсотні робіт. Деякі з них можна побачити на персональній виставці на батьківщині Лілії. У майбутньому художниця мріє презентувати свої картини за кордоном. Юлія Касян, Дмитро Курченко, новини телеканал Інтер.